хто проти дозволу Україні бити західною зброєю по території Росії, це Ватикан. Так, Святий Престол вирішив прокоментувати військово-політичні питання. Можливо, в них трохи викривлене поняття слова «милосердя», бо ми його, знаєте, якось по-іншому трактуємо. Державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін вважає, що потенційний дозвіл на використання Україною зброї, наданої НАТО, на території Росії означатиме, цитую, неконтрольовану ескалацію. Він вважає, що можливі удари України по Росії натівською зброєю повинні турбувати всіх тих, кому близька доля нашого світу. Це може спричинити ескалацію, яку вже ніхто не зможе контролювати. Це дуже тривожна перспектива, додав він. Його навіть зацитували пропагандисти. «Це дуже тривожна перспектива», радісно і ще й виділено жирним. Певне, якщо про тебе так поважно пишуть російські пропагандисти, ти в житті робиш щось не дуже добре і явно не дуже християнське. Але все ж. У книзі Нового Завіту «Послання до римлян» є слова, що відображають боротьбу України з Росією. «Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром». Наше добро – це допомога від союзників, яка допоможе зруйнувати військові об'єкти ворога, щоб він більше не міг запускати ракети чи вводити війська, вбивати людей і руйнувати будинки. Хіба не так має виглядати перемога над злом? Хіба ж у Ватикані не читали Біблії? Риторично-філософське питання. Бо вже не вперше понтифік звертається не до зла з вимогою припинити криваву війну, а до добра з наказом підняти білий прапор. Давайте нагадаємо собі цей фрагмент. Я вірю, що ті, хто бачить ситуацію, ті, хто думають про людей, ті, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори, сильніші. І сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних сил. Слова «вести переговори» – сміливі слова. Коли ти бачиш, що зазнаєш поразки, що справи йдуть не дуже добре, тоді потрібно мати мужність домовлятися. Вам соромно, але з кількома смертями це закінчиться. Вчасно домовляйтеся, шукайте якусь країну, щоб виступити посередником. Сьогодні, наприклад, у війні в Україні є багато охочих виступити посередниками. Туреччина запропонувала себе для цього і інші. Не соромтеся вести переговори, поки не сталося гірше. Звісно, після того у Ватикані з'явилася ще одна заява. Ви все не так зрозуміли. Це просто алегорія, асоціація, ілюзія. Папа використовує образ білого прапора, запропонованого інтерв'юером, маючи на увазі припинення ворожості, перемир'я, яке досягається завдяки відвазі розпочати переговори. В іншому місці цього інтерв'ю, говорячи про іншу ситуацію конфлікту, але маючи на увазі будь-яку ситуацію війни, папа чітко заявив, переговори ніколи не є капітуляцією, пишуть на офіційному сайті Ватикану. Цікаво, як тепер пояснюватимуть заяву П'єтро Пароліна про ескалацію, як пояснюватимуть, чому у Ватикані тягають наратив російського диктатора і подають це як офіційну позицію. Пояснюватимуть, чому росіяни і надалі мають право гатити по Україні, а ми тут маємо мовчати, терпіти і підставляти другу щоку. У Ватикані сьогодні сонячно і 24 градуси тепла. Ця погода мало чим відрізняється від того ранку, в якому прокинулись українці. От тільки найбільша відмінність полягає в тому, що папа Франциск нині буде спокійно молитися за мир в усьому світі, любов до ближнього і ворога, і над його головою не будуть літати російські ракети й іранські шахеди. П'єтро Паролін теж буде робити свої справи у мирі й тиші. Її навряд чи розітне повітряна тривога. А велика частина українських вірян різних релігій уже не має де молитися, бо країна-агресорка зруйнувала за час Великої війни щонайменше 630 церков, молитовних будинків, синагог і мечетей. І серед них 21 храм Римо-католицької і 20 греко-католицької церков. Але у Ватикані побоюються якоїсь уявної, вигаданої ескалації. Слава Богу, як то кажуть, що у нас є партнери, які перестали цього боятися, і про їхні страхи, міфи і їхні розвінчання говоримо далі з президентом аналітичного центру «Політика». Пан Олег Лісний уже приєднався до нашого етеру. Пане Олегу, вітання вам і дякую, що традиційно залишаєтеся з нами. Добрий день. Я б хотіла, аби ми почали із важливої новини, яку обговорюють у міжнародній пресі. Це так званий тихий дозвіл Джо Байдена з Україні завдавати ударів американською зброєю по території Російської Федерації. Він, щоправда, обмежений поки що і стосується лише тих об'єктів, які становлять загрозу для Харківщини. Але чи могли б ми з вами проаналізувати ось цей шлях їхній, зокрема американського політикуму, від того, що повсякчас намагалися запевняти, що це так звана ескалація, вони цього робити не будуть.
і всяке таке. А тут от уже з'являються у нас новини не лише від Сполучених Штатів, від інших країн, що вони кажуть так, Україна має право використовувати зброю, яку ми передаємо, для того, аби захистити себе від агресора. Ну, знаєте, от колись була така радянська пісня «Со сльозами на глазах», да? День Побєди там вони співали. А це для мене от дійсно не фігура мови, а знаєте, і десь якась радість і розпач. Тому що от ви питаєте, що сталося, щоб вони це ухвалили? Сталося дуже багато смертей, дуже багато крові. І тоді вони нарешті побачили. А от я пам'ятаю, нещодавно президент в інтерв'ю казав, що кожне рішення, таке вагоме, да, Заходу, воно спізнюється на рік, щонайменше, ну або в середньому. Так оце рішення спізнилося на 2 з лишнім, або може й більше років. Тому що логіка війни, яка зараз відбувається, вона не є справедливою стосовно України, не є справедливою з боку Росії і не зовсім справедлива в плані бачення її нашими партнерами. Тому що я дуже сумніваюся, що якби в цій ситуації протистояння Сполучені Штати з іншою державою, військові пішли без підтримки літаків. Військові пішли в атаку без дуже великої кількості танків. Військові пішли без розвідданих або ще чогось. Ну, вони дуже багато чого б не пішли, тому що у них є протоколи, вони цими протоколами мають йти. Але що стосується українців, то тут протоколи не працюють. Це ж війна у них, але ж це війна вже у нас. Я дуже сподіваюся, що більшість політиків зараз все-таки схиляються до того, що це і їхня війна теж.